А де в тебе носик? А де в тебе вушка? А де в тебе очі? А де в тебе язик? А зубки? А де в тебе головка? А волосечка? А де в тебе животик? Животик. А де в тебе ручки? А де в тебе очі? А ніжки? А ніжки де? А яка домічка висока? От така. А скільки домічки років? Один. А де в домічки язик? А як домічка танцює? Як домічка танцює?